Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка і я його ведучий Женя. Сьогодні на обзорі японський трактор Hinomoto NX220. Ну що? Поїхали! Характеристики трактора. Двигун трьохциліндровий, 17 кінських сил. Повний привід 4х4. Тоді максимальна нагрузка на навіску 400 кг. Також є управління горизонтом. Бачите, циліндрик стоїть. Ось пульт управління. Також тут реверсивна коробка передач. Ось вперед, назад. 8 передач вперед, 8 передач назад. Головна його особливість – те, що він йде з заводським погрузчиком. Дуже мало таких тракторів йде, але цей саме з заводським погрузчиком. Ось зараз продемонструю, як він працює. Погрузчик дуже потужний, гляньте, який метал тут, з якого металу зроблена рама, які циліндри, витримує досить велике навантаження, висота погрузки. Ось мій зріст, 1,86 м, я під ним стою спокійно, тому такі якісь мінімальні задачі вдома може виконувати спокійно. Технічний стан трактора, ви самі бачите, він весь в рідній красці. Без підкрасів, знаєте, як на оголошеннях, губи намалюють, а сам трактор трухато. Це не про цей. Ось бачите, він весь в заводі, як прибув, такий він і буде продаватися. По цифрам він напрацював лише 1013 мотогодин, тому рахуйте самі. Ось, сидіння в такому стані. Все майже як нове, як із заводу. Ось така трьохточка. Резина дуже в хорошому стані. Гляньте, який ще протектор. Передня взагалі як нова. Двигун працює дуже рівно. Легко відгукується на відклик педалі. Ось. На ходу також дуже приємний. Погляньте. Ось такий був трактор на обзорі. Кожна людина вибирає собі сама. Або новий та китайський, або БУ, японський надійний трактор. Ссылка з оголошенням на сайті буде в описі. Також є номер телефону. Дякую за перегляд. До побачення.